А у нас сейчас на связи, я считаю, герой, такой, может быть, более теневой герой, потому что это посол Украины в ПАСЕ, и он не общался с Скабеевой, не участвовал в этих акциях наших депутатов. Но на связи с нами Дмитрий Кулеба из города Страсбурга. Привет, Дима. Доброго дня. Я повторю, что я считаю тебя героем, именно таким, который фундамент под этим всем создавал, находясь там постоянно, готовясь. И ты все время сохранял такой бодрый вид все это время. А после того, как все-таки вопрос о возвращении России в ПАСЕ был снят с повестки дня, ты написал в Фейсбуке пост, я сейчас цитировать его не буду, лучше сам расскажешь, что, в общем, у тебя порой покидала уверенность в том, что Россия не вернется и что Украина и цивилизованный мир, как бы, принципы победят. Почему ты так думал? Почему ты переживал? Айдар, насправді ми всі закладали той фундамент, про який ти зараз згадав, і Борислав, який зараз в студії, якого я вітаю, він теж багато зробив, щоб закласти цей фундамент, і своєю участю в сесії парламентська делегація наша, власне, зіграла цю карту, козирну карту виклала на стіл і дозволила забезпечити результат. Тому тільки спільна робота з депутатами, з громадянським суспільством, багато експертів підключилося, з міжнародними партнерами дозволило нам перемогти. Я дійсно декілька разів втрачав надію, що ми переможемо, чесно зізнаюся у своїх слабкостях, тому що іноді доводилося просто битися об стінку. Особливо, коли я дізнався, що німці і французи вирішили остаточно підтримувати це ганебне повернення росіян до ПАРЄ. Це був один з тих моментів, коли було дуже важко. Але ми не здалися, в мене є таке правило, яке я намагаюся дотримуватися, ніколи не здаватися і завжди грати до кінця. Тому після короткого моменту відчаю зібралися з силами і разом всі почали далі працювати на результат. І зрештою ми перемогли. Вот хочу уточнить в таком случае. Если французы и немцы повели себя, так сказать, забыв про принципы, то вот просто ты же математически считаешь вообще, как там, вот какая, можно ли сказать, что какая-то страна вот сделала этот перевес в пользу принципов? Или нельзя так сказать? Или какие-то две страны? Или без какой страны это было бы невозможно, вот эта победа украинская тоже? Насправді там спрацював ефект парламентської гордості, скажімо так. Тому що ми, за нашою інформацією, уряди і Франції, і Німеччини підтримували повернення Росії до ПАРЄ, і відповідно ця така інформація була доведена до їхніх депутатів. Але коли ситуація дійшла до самої вже асамблеї, до сесії, то депутати почали себе поводити не так рішуче, як очікувалося. Тому що в цей момент був вкинутий відомий юридичний аналіз, підготовлений в секретаріаті Ради Європи, який принижував ПАРЄ і стверджував, що санкції проти Росії були незаконні. І включилася парламентська логіка, і ті ж деякі депутати від Франції та Німеччини, насправді, вони скажімо так, не так рішуче боролися за повернення Росії, як могли б на тлі тієї кризи, яка розгорнулася в цей день в асамблеї. Щодо країн, звісно, віддамо належне, ключову роль зіграли делегації України і Великої Британії. Це факт. Були інші делегації, які теж зробили свій внесок. Я не буду зараз всіх перераховувати, щоб когось не образити, а може хтось і не хоче знати про те, що про нього знали. Але ключову, скажімо, такий лейтмотив в сесії задавали дві делегації – України і Великої Британії. І саме завдяки їхнім зусиллям вдалося змінити настрій сесії, вдалося створити правильне тло і ухвалити мудре рішення повернути цей проект резолюції на доопрацювання в комітет. Ну, смотрите, тут Борислав хочет сейчас спросить что-то. Спрашивай, Борислав, я потом. Та ні, я хочу сказати інше. Дмитро, з великою подякою, що хочу сказати. Ти дійсно сказав, що делегація спрацювала на відмінно. Більше того, тільки поєднавши зусилля, ми змогли зробити те, що всі побачили. Але хочу сказати ще одне. Велика подяка тобі за все, що ти зробив. За всі ті перемовини, за зустрічі, за донесення інформації до інших делегацій, за зустрічі з іншими послами, за те, що ти тримав руку на пульсі, за те, що ти дійсно зробив. Тому що, як посол, ти зробив стільки, скільки не зробила жодна людина з МЗС. Велика подяка від мене, від цієї делегації та від цього
українського народу? Дякую. Ну, просто какая-то торжественная речь. Я считаю, я тоже поддерживаю. Дим, ты, конечно, будешь говорить, что ты скромный человек, но на самом деле мы все видим, и видим твою каждодневную работу. Но у меня вопрос как к человеку, практически находящемуся там все время. Вот я всегда пытаюсь себя наградить какой-то эйфорией. Вот в любые моменты, когда эйфория, кажется, уже накрывает. Вот сейчас вопрос этот не поднимается, возвращение России, но он все-таки отложен. Два вопроса в одном. Как можно все-таки и когда поднять этот вопрос снова со стороны симпатиков России? И будут ли они добиваться возвращения в ПАСЕ? Или же вот у них такой был нервная реакция, что типа вообще уйдем, не будем платить вам и вообще развернемся и покинем ПАСЕ навсегда? Вот твой прогноз. Адер, це дійсно нервова емоційна реакція, тому що поразка виявилася занадто болісною. Титанічна робота була проведена для того, щоб ця жовтнева сесія ПАРЄ ухвалила рішення потрібні Росії. Титанічно. Були задіяні топ-політики, всі лобійські схеми, і вони все одно провалилися. Тепер, дивись, у нас, знаєш, кожного жовтня в Раді Європи є така традиція, да? Боротися проти повернення росіян. Тобто я не маю сумнівів, що ці зусилля не зупиняться, і Росія в тій чи іншій формі намагатиметься все-таки відновити свої права. Чому для них це принципово важливо? От я нагадаю телеглядачам, що за Другу чеченську війну ПАРЄ теж застосувала санкції проти Росії. Але лише протримались вони 8 місяців. Коли Росія напала на Грузію, то санкції протримались, то санкцій взагалі не було, жодних. Перемогла ось ця абсолютно абсурдна концепція діалог важливіший за протистояння. Під час того, як російські танки стояли під Тбілісі. А за анексію Криму, за агресію на Донбасі санкції були застосовані. І Росія вже 4 роки не може повернутися в ПАРЄ. Тобто ти добре знаєш психологію цих людей, ти розумієш, наскільки їх бісить, що вони такі величні і прекрасні, і хтось там кудись їх не пускає. Тому це я не маю сумнівів, що тиск продовжиться, будуть якісь нові креативні варіанти, нові крики, істерики, лобі, адвокати будуть кричати, що ми всі без Росії помремо, що ми маємо піти на ці поступки Росії. Все це триватиме, я повністю згоден, що впадати в ейфорію не варто. Відсвяткували, відзначили, випили вина за перемогу, а далі продовжуємо працювати. Дим, а зачем, вот, если коротко, очень, просто по сути дела, зачем, почему они не могут встать и уйти просто? Теоретично можуть. Вони можуть вийти взагалі з Ради Європи. Я не вірю в цей сценарій, це моя особиста позиція, але така можливість у них зберігається. Я думаю, що Рада Європи потрібна Росії, але їй потрібна Рада Європи, яку Росія контролює. І поки що лише 2 моменти в Раді Європи є, на які вона не має впливу. Це санкційний механізм ПАРЄ, і це процедура ухвалення рішень в Комітеті міністрів. Тому що, на відміну від багатьох інших міжнародних організацій, ми в Комітеті міністрів можемо ухвалювати рішення 2/3 голосів. І так, до речі, ми змогли ухвалити рішення, безпрецедентне рішення щодо Криму в травні минулого року. Тому я вважаю, що головна мета Росії не в тому, щоб вийти з Ради Європи, а в тому, щоб зламати її через коліно, підпорядкувати собі. Це, відповідно, зовсім інша стратегія, зовсім інша тактика. Дмитро, а ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, мені це відомо, вам теж, я хочу, щоб телеглядачі ще побачили і почули це. А багато росіян працює в секретаріаті Ради Європи, в секретаріаті парламентської асамблеї, при ЄСПЛ. Я хочу, щоб люди зрозуміли, що, не дивлячись на те, що російської делегації немає в ПАРЄ, але росіяни присутствують там. Більше того, дивіться, Україна вступила до Ради Європи трохи раніше за Росію, але рівень кадрової представленості в структурах Ради Європи наших країн є просто незрівнянним. Росіяни займають декілька ключових позицій в Раді Європи. Більше того, є приклади, коли якимось дивом саме росіяни ведуть українські питання.
в секретаріаті. Тому є таке питання, і звісно, що не можна карати там громадян Росії, які працюють в Раді Європи за контрактом, тобто вони в приватній якості підписали контракти, там пройшли конкурс. Але є також процедура, коли держава направляє своїх громадян на роботу в секретаріат. І тут, звісно, є простір для реакції на тлі того, що Росія вже майже 2 роки не сплачує свої внески до Ради Європи, а зарплата цим людям платиться. І, відповідно, далі ситуація буде розвиватися, і будемо дивитися, що з цим робити. Спасибо, Борислав. Я как раз хотел задать вопрос про секретариат, потому что много разговоров про то, что чуть не половина русских сидит там везде. Очень много. И еще последний вопрос уже, Дим, к тебе. А можно вот за такое хамское поведение, за то, что мы все обсуждали здесь с Бориславом, вот этой съемочной группы российского телевидения, как-то больше не пускать пропагандистов, таких оголтелых и мешающих просто работе сессий, на сессию? Написали ли вы какую-то жалобу на их поведение, не хватали за рукава депутатов украинских, хамили и так далее, и так далее? И есть вообще такая возможность как-то с этим побороться? По-перше, я про це вперше зараз скажу. Навіть деякі прихильники Росії в розмові зі мною говорили, що це була помилка направляти цю скаженілу пропагандистку до ПАРЄ і створювати все це шоу. Тобто вони визнають, що це була помилка Росії. Другий момент. Ми негайно після цього інциденту, який стався, після того, як вона намагалася переслідувати Ар'єва і увірвалася в офіційну кімнату України в Палаці Європи, ми підготували ноту протесту на секретаріат. І дуже чітко там написали, що ми вимагаємо вжити усіх заходів для того, щоб подібні ситуації тиску і безвідповідальної поведінки представників російських медіа в Палаці Європи не повторювалося. Тобто ми зробили формальний крок, офіційний, ми вимагаємо, щоб Рада Європи, якщо вона цих людей пускає, то нехай вони її обставляють тоді охоронцями або представниками протоколу, які забезпечуватимуть, щоб вона вела себе цивілізовано і не перетворювала це все Раду Європи на цирк а-ля російське телешоу.